Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 9 березня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» в студії Лілія Луленко. І зараз коротко про основне. У Чернівцях у руках чоловіка вибухнув запал від гранати. Він втратив 2 пальці руки. На Буковині перекрили канал постачання наркотичних засобів «Чернівецьке СІЗО». Громадські активісти та українські політики вшанували пам'ять великого українця та патріота Тараса Шевченка. У Чернівцях у руках чоловіка вибухнув запал від гранати. Він втратив 2 пальці руки. Трапилося це опівночі в одному з магазинів міста. Чернівчанин запевняє, що небезпечний предмет знайшов на станції технічного обслуговування. Вибух трапився в приміщенні цього магазину опівночі. Магазин цілодобовий, тому було людно, пристрій здетонував, оскільки чоловік причепив його до брелка і, зайшовши в магазин, крутив ним. 32-річний чернівчанин запевняє, небезпечний предмет знайшов на станції технічного обслуговування. Зі слів чоловіка, він не знає, що за предмет знаходився у нього в руках. Також він пояснив, що цей предмет він знайшов на одній станції технічного обслуговування. Від вибуху ніхто, окрім самого ж власника, горе предмета не постраждав. А от чоловіка його товариш одразу відвіз у лікарню швидкої медичної допомоги. Оскільки була сильна кровотеча, лікарі найперше намагались зупинити кров. Та шансу врятувати всі пальці руки, за словами медиків, не було. Хворий поступив у першій ночі з травматичною ампутацією 2-3 пальця на рівні п'ясткових кісток, обширними ранами по долонній поверхні правої кисті з дефектом м'яких тканин та сухожилків, також відкритими переломами. Зараз він на лікуванні, я думаю, що лікування буде довготривало. Наразі тривають слідчі дії. За попередньою версією правоохоронців, здетонував запал від протипіхотної міни. Відомості з даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263. Незаконне поводження з вогнепальною зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Якщо провину чернівчанина доведуть, на нього очікуватиме від 2 до 5 років позбавлення волі. Оля Андрійська, Анатолій Єроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наркотики не потрапили до СІЗО. Співробітники Служби безпеки України спільно з оперативниками установи виконання покарань перекрили канал постачання наркотичних засобів в Чернівецьке СІЗО, організований громадянином України, який зараз там утримується. Чоловік домовився зі своїми спільниками, щоб ті заховали наркотики в туалеті приватної стоматологічної клініки, куди його мали відвезти на лікування. Наркотичні засоби планувалося розповсюдити серед осіб, що перебувають під слідством та відбувають покарання. Коли арештований в супроводі конвойної групи вийшов від стоматолога, співробітники СБУ виявили у його кишенях близько 50 грамів канабісу, 18 доз лікарського препарату наркотичної дії, 4 мобільні телефони і медичну грілку, заповнену спиртним напоєм. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. На Буковині збільшилась кількість хворих на краснуху, найбільше у Кельменецькому районі. З чим це пов'язано і для кого ця хвороба є найнебезпечнішою, знає наш кореспондент. Незначне підвищення температури тіла, нежить, збільшення лімфоузлів шиї, а вже опісля з'являється висип на шкірі. Він поширюється швидко, без будь-якої послідовності по всьому тілу. Так проявляє себе вірусна інфекційна хвороба краснуха. Якщо раніше медики фіксували поодинокі випадки того, що ця хвороба турбує буковинців, то тепер спостерігається суттєве збільшення кількості таких хворих. Збільшення захворюваності є, так як минулі роки у нас були поодинокі випадки. Зараз у нас на сьогоднішній день 21 випадок захворюваності на краснуху. Це з початку цього року до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього числа. Це по порівнянні з минулими роками. У Чернівецькій області більше хворих на краснуху, а лідерує Кельменецький район. Причин цьому медики називають одразу кілька. Перша причина того ж,
що було, це була відсутність вакцини. І друга причина, це найвагоміше, це те, що батьки відмовляються від вакцинації. На сьогоднішній день вакцина в області є в достатній кількості. Найбільш небезпечне – це захворювання для вагітних жінок у разі зараження породіллю, особливо у перші місяці вагітності, чимала вірогідність народження дітей з вродженими вадами розвитку. Аби уникнути ускладнень цієї недуги, медики закликають не ігнорувати щеплення. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 203 роки минуло з дня народження великого українця та патріота Тараса Шевченка. Вшанування пам'яті Кобзаря відбулось біля пам'ятника поету. До дійства також долучились і українські політики. Більше про це у наступному матеріалі. Вшанувати пам'ять великого українця Тараса Шевченка прийшло чимало буковинців. Серед них актори, співаки і українські політики Анатолій Гриценко та Міхаїл Саакашвілі. Все почалось зі спільної молитви буковинського духовенства. Вірю, що український народ довго терпить, але любому терпінню є кінець. Тарас закликає нас, щоб ми скидали кайдани, щоб ми були вільними. Після покладання квітів до буковинців звернувся голова партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Політик закликав об'єднуватися заради позитивних змін в країні. Чому ми разом, чому ми поряд? Тому що розуміємо, що ця влада веде країну до прірви, веде прискорено. Тому що розуміємо спільну відповідальність, щоб цього не допустити. Тому що розуміємо, що треба всім докласти зусиль, об'єднатися для того, щоб країна стала іншою. Тому що ми, як і Тарас Григорович, хочемо іншої України для себе і маємо докласти зусиль. Під час мітингу з нагоди вшанування пам'яті Тараса Шевченка виступив лідер політичної партії «Рух нових сил» Міхаїл Саакашвілі. Політик розповів, що незадоволений нинішньою владою та повільним реформуванням країни. А також відмітив, що Чернівці – одне з найкрасивіших міст світу, тут є величезний потенціал. За словами Саакашвілі, для розвитку Чернівців необхідний потужний міжнародний аеропорт та ремонт доріг. С улицы Богдана Хмельницкого в школе учился Яценюк. Через улицу родился Бурбак. 6 лет не могут дорогу сделать. Дорогу не могут сделать. Строители собачьих будок. Себе будки настроили по 6 этажей. А дорогу 600 метров на Хмельницкого в Шиновцах не могут сделать. Політик зазначив, що доля майбутньої України в руках людей, які відстояли країну на Майдані та продовжують за неї боротися на Сході. У цього покоління є шанс надстроїти на фундаменті Шевченка українську державність. Це найвеликий шанс для будь-якого покоління історичного. Париги ніколи не зможуть построїти державу. Вони навіть свою вулицю не можуть построїти. Вони построять дом, але не построять дорогу своєму дому. Вони будуть їздити на джипах, але ніколи не починять тротуар. Но ідеалісти з горячими глазами, які стояли на цьому Майдані, в тому числі в 2014-му, вони, звісно, построять Україну. Тому боритися, поборете. Нам Бог допомагає. Обидва політики наголошують, що будуть вимагати від влади кардинальних змін та виконання передвиборчих обіцянок. Лілія Луленко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівецькій філармонії відбудеться концерт з нагоди 203-ї річниці дня народження українського письменника Тараса Шевченка. Глядачі зможуть почути у живому виконанні тематичні твори Барвінського, Людкевича та Вербицького, покладені на слова Шевченка. Більше в сюжеті – Микола Швиця. На концерті виступатимуть академічний хор Чернівці, камерний хор Тернопільської обласної філармонії та академічний симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії. Диригент, заслужений діяч мистецтв України Андрій Савчук. Музика є дуже цікава, передусім тому, що це вона написана на слова Шевченка і написана видатними композиторами, патріотами України, які в такій же ж величезній мірі, як і Шевченко, приклалися до національного підняття духу українців.
І тому в одному концерті, звичайно, що це величезне свято почути ті всі твори. Андрій Савчук – диригент національної капели «Думка» у Києві. Його батько – чернівчанин, але на Буковині він виступатиме вперше. Дуже давно хотів, бо це, так можна сказати, друга батьківщина моя. От. І дуже мені приємно, я з задоволенням тут працюю і, надіюсь, буде гарна публіка, гарний концерт. Концерт відбудеться 11 березня. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чому жаба зелена, а чому півень біжить за куркою? Ці та більше запитань цікавили одну маленьку допитливу дівчинку з вистави «Принцеса, а чому?». Неймовірну історію кохання, яка захоплює як дорослих, так і дітей, презентував театр анімації Івана Бутняка у спеціальному дошкільному закладі номер 36. Більше про це у наступному сюжеті. Благодійну виставу за мотивами казкової історії сучасної італійської письменниці Сільвії Ронкальї «Принцеса, а чому?» презентував театр анімації Івана Бутняка для діток спеціального дошкільного закладу номер 36. Це вистава про маленьку допитливу принцесу, яка з самого дитинства ставила багато запитань. Їх було настільки багато, що її так і почали називати «А чому?». Проте все змінюється з часом, коли дівчинка підростає і вперше закохується. Це головна героїня, принцеса «А чому?», власне, яку турбує безліч питань. І в неї нелегке життя, тому що її голова переповнена питаннями, але наступає той момент, коли всі питання зникають і говорить саме серце, і тоді вона продовжує життя вже без питань, а відчуваючи життя. Режисер вистави Іван Бутняк розповідає, що вистава на найпопулярнішу тему в світі – про кохання, адресована глядачам будь-якого віку. Дорослі мають що пригадати, а діти – познайомитись з особливим відношенням чоловіка до жінки. Вона є унікальною тим, що створена у новому форматі. Новий формат для чернівців, звичайно ж, як анімаційний, тобто де в нас і актори, і лялька, і засоби інтерактивні, і різна анімація, і все це поміщено в одній виставі. Персонажів 8. Так, а актори грають вдвох. Тобто там є і подружки, маркіза, графинечка, батько, мати. І вони граються різними засобами. Десь оживлюється тільки перука і створюється образ, як в масці. Вихованці закладу не стримували емоцій, щасливі, що познайомились з такими казковими героями. Мені дуже сподобалось, коли та принцеса питала, чому у тебе кофта така. Треба розуміти, не можна питати чому, треба зразу думати, як все треба робити. І що ти навчилась з цієї вистави? І навчилась, що треба думати своєю головою. Вона дійсно розвиває естетично сприйняття світу. І можете побачити і по декорації, і по лялькам, і по костюмам. Тобто вона дуже спокійна, гарна і дійсно і дорослі, і діти знаходять щось для себе. Лілія Луленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!